Моя війна. Запрошення долучитись до проекту надіслане на мобільні номери всіх українських абонентів, не спам та не спосіб збору персональних даних. У Міністерстві культури закликали ділитись власною історією про війну в нашій країні та розповіли про безпечність проєкту. 3 березня на мобільні номери українців надходили смс-повідомлення від абоненту «Ukraine». Декого це насторожило, і в соціальних мережах користувачі почали розповідати, що це спам, і рекомендували видалити повідомлення. Виявилось, що проєкт створено за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України, а розсилка – не кібератака і не спам. Мільйони українців стали безпосередніми свідками безпрецедентної для усього цивілізованого світу жорстокої війни Росії проти України у самому центрі Європи. Розкажіть свою історію про війну в Україні. Нас має почути увесь світ. Розробники проєкту розповідають, зареєструватись на платформі дуже просто, і тисячі історій уже опубліковані українцями. Ось, наприклад, жителька Маріуполя, яка розповідає, як війна змінила її. Перед війною я була маркетологом та копірайтером, також написала 2 книжки. Під час війни я просто жителька Миколаєва, яка вірить в своє південне місто і нікуди не хоче їхати, а хоче посіяти квіти та виростити помідори на своєму городі. Це моя земля, і я хочу бути тут попри все. Киянка Аня розповідає, що мала брата до того, як розпочалась війна. Та одного дня, коли його телефон був вимкнений, їй надіслали відео. На цьому відео згоріли автомобіль і тіло, що лежало біля нього. Я впізнав свого брата по руці з годинником на ній. Моторошні історії Даші з Бучі також не залишать читачів байдужими до війни в Україні. Але одного разу снаряд прилітає до городу між твоїм домом та сусідським. Знову підвал, знову порожнеча, знову кілька годин у холоді. Виходиш на двір і бачиш дядька, який спокійно каже, що йому осколком снаряда перебило пальці на нозі. Один палець йому відрізав ножем сусід наживу, другий різатиме тітка, інакше піде зараження. Тебе просять допомогти. Платформа «Моя війна» надає можливість кожному українцю, який став безпосереднім свідком жорстокої війни Російської Федерації проти України, проти демократії, проти свободи та проти людства, описати свою історію, викласти реальні факти та особисті переживання. До того ж, громадяни всіх країн світу зможуть побачити і прочитати ці факти рідними для них мовами. Зробіть це. Нехай увесь світ побачить саме вашу власну історію. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.